А ви в курсі, Да, пане міністр, що доплати лікарям йдуть по хвилинній тарифікації? Секундомером мірі, скільки лікар стоїть біля хворого ковід? Ну просто вдумайтесь, наскільки це цинічно. Лікар, який має справу з інфекційним ковідом, по секундомеру має отримати 300% премію. Я не полінився, позвонив в своє рідне місто і спитав, як ви це робите? Не кажете, як? Присилають ліміт, ділимо на лікарів, отримуємо фіг 22, матюкаємося і йдемо далі. Але при цьому тисячі лікарів уходять додому, звільняються. Максим, ну не можна так. Я розумію, що відкат з доріг 40%. А відката з лікарів не буде. Ну так не можна. Якщо гроші є, віддайте їм тим, хто стоїть на фронті. Бо сьогодні ковід – це фронт. Вибач за емоції, Максим, ми з тобою знайомі дуже давно. Я впевнений, що ти нормальна людина. Але послухай, не може бути похвилинної тарифікації на фронті. Платимо солдату, коли він стріляє, і не платимо, коли він не стріляє. Ну це абсурд. Гроші є. Я такого не пам'ятаю за всю свою практику у владі. Я в політиці 20 з лишнім років. Я пам'ятаю, як шукали гроші. Я пам'ятаю, як без грошей викручувалось. Ну, щоб лежали мільярди і при цьому не закупили кисні і не заплатили зарплату, я такого не пам'ятаю. Ну, треба стати людиною. Я вибачаюся. Значить, стоп. Те, що стосується, перше, те, що стосується виплат 300%, в жодному нормативному акті, в жодній постанові, в жодному договорі такої опції немає, те, що ви говорите про секундомер. Максим, все дуже просто, будь ласка, вибач. Завтра прийди, будь ласка, на роботу, дай завдання своїм, зв'язатися з обласними інфекційними лікарнями, і хай тобі прийшлють табулеграми зарплат. І ти все побачиш. Просто візьми звітність виплачених зарплат, і все побачиш. В жодному документі цього немає. Якщо таке відбувається в якійсь конкретній лікарні, ми розбираємось з такою конкретною лікарні. Я ще раз можу підтвердити, в нас такого не існує. Ми виплачуємо кошти 300%, не виходячи з того, скільки він стоїть, а виходячи з кількості бригад, тобто сам механізм виплати коштів виходить на кількість лікарів, які працюють з ковідними хворими. Це перше. Якщо в нас дійсно буває, коли в нас деякі лікарні, я сьогодні це під час програми говорив, коли лікарні починають тримати кошти в себе на рахунках, не виплачуючи до кінця кошти. І ми в кожному конкретному випадку це робимо. Тому, будь ласка, якщо у вас є відповідні факти, будь ласка, ви можете мені придати, я буду в кожному конкретному випадку розбиратися.